Юлія Фадіна не може стримати сліз, згадуючи про свою тітку Валентину. Дівчина каже, були одна одній, як сестри, допоки 7 листопада в будинок, де мешкала жінка, не влучив ворожий каб. Вона завжди улыбалась. Вона завжди була самим добродушним чоловіком. Вона дуже наївна була. У неї веснушки завжди такі були. Вона коли улыбалась, вона так от тут могла... Вот тут у нее как такие складочки появлялись на носике, и она вот так вот эти веснушки, вот это вот на все 32 улыбка. Дівчина розповідає, в той день Валентина разом зі своїм чоловіком Павлом, їх 5-річним сином Олексійчиком та батьком Павла були вдома на 4-му поверсі ось цієї багатоповерхівки. Поруч із рідними Валентина насолоджувалася останнім днем відпустки. Вони вирішили, що вот этот отпуск вони проведуть вдома в кругу сім'ї. Потому что как бы из-за того, что очень плотный график, ну, мало находились друг с другом. Валентина с Павлом познайомилися у Запоріжжі під час святкування Дня міста. Вони були разом з 16 років, у 19 одружилися, а коли їм було по 24, на світ з'явився Олексій. Юлія згадує, коли розказала тітці про свою вагітність, та дуже зраділа. Валя обрадовалась, що вона буде двоюродною бабушкою, хоча їй 29 років. Она уже начала рассказывать за вещи, которые пооставались от Лешика. Ну, то, что маленькие были, костюмчики, все дела. Советовать начала. Та врешті Валентині так і не судилося дочекатись народження дитини. Юлія згадує, після одного з вибухів не змогла дозвонитися ані до тітки, ані до її чоловіка. Я сюди прибіжала, я саме перша із близьких наших це все увидела. Під'їзду нету. Самого первого из-под завалов достали Лешика. Мама говорит, что он кричал. Я честно, я не слышала, я просто увидела, что достали маленького мальчика в пижамке, похожую на его. Но надежда еще была на то, что Валя с Пашей хотя бы будут живы. 5-річного Олексія з множинними травмами забрали до лікарні. Юлія згадує, операція тривала понад 3 години. Поки була з маленьким у лікарні, з-під завалів дістали тіла Валентини, Павла та його батька Олександра. 10-го от числа похоронили і Валю, і Пашу, і дядь Сашу. Валю з Пашою в місті, а дядь Сашу рядом. Нині ж дитина залишається у лікарні у стабільно важкому стані. Пока никаких прогнозов. Говорят, что ну вот он стабильно тяжелый и все. И сейчас он лежит под искусственной вентиляцией. Он постоянно находится практически под наркозом. Я не знаю, как сказать 5-летнему ребенку, что мамы с папой нет. Анастасия Потапенко, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.